перша доба у наметовому містечку, розповідають мітингувальники, минула спокійно, докучав. Вночі лише міський годинник. Ніч без всяких випадків провокативних. Все було чудово, все було спокійно. Ми дякуємо нашим ворогам за те, що вони дали людям спокійно провести ніч. Поки мітингувальники збирають скарги на дії чиновників, міськради, депутати міста зібрались перед входом у ратушу. Голова фракції «Свободи» Маркіян Лопочак та керівник фракції «Блоку Петра Порошенка» Петро Адамик – ініціатори ухвали про припинення повноважень міського голови. Кажуть, до радикальних дій їх змусили події минулого четверга. Тоді під ратушею відбувалась низка пікетів, а міський голова депутатське засідання вже вкотре проігнорував. В четвер нарешті на сесії Львівської міської ради було пункт денний в порядку денному. Година запитань до міського голови. Тобто ми відкрили сесію, міського голови в залі не було. Юридичною підставою для дострокового припинення повноважень бургомістра депутати називають рішення суду від 2017 року, яким бездіяльність міського голови щодо закриття Грибовицького сміттєзвалища визнали незаконною. Водночас обранці переконують, боротьба за владу їх не цікавить, тож готові розглянути ухвалу про відставку навіть після виборів до парламенту. Андрій Садовий не може визначитися для себе, що для нього є пріоритетним. Чи для нього є пріоритетним його політичні амбіції і політична боротьба на центральноукраїнському рівні, чи в нього все ж таки на першому плані стоять питання господарки в місті Львові? А от примерська фракція «Самопоміч» вже запевнила, за відставку Садового голосувати не будуть. Стайно, звичайно, що фракція об'єднання «Самопоміч» не буде підтримувати дану ухвалу, необхідно 2/3 голосів, а це є неможливо без голосів фракції об'єднання «Самопоміч». Незалежно від результатів голосування, кажуть, у ратуші зареєструвати ухвалу може кожен із міських обранців. Проте рішення суду, на яке опираються депутати, досі не пройшло касацію. В суду була своя позиція, ми з нею не погоджуємося, чекаємо на рішення суду касаційної інстанції. Хоча голосувати питання про імпічмент депутати вирішили після парламентських виборів, відступати від свого усе одно не планують. І хочуть поставити запитання меру Садовому уже на наступному засіданні особисто. Марія Шиманська, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.